babau, wow, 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 babau, wow, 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 babau, para pa para pa pa, wow, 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 babau, wow, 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 babau, wow, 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 babau, para pa para pa. Ледне тріскає по швам середина мундира однотонного. Очі дітей проти наказу командира із вусами картонними. Спрощене в руці, спрощене в кінці, спрощене для всіх, хто дочекає до шести. Схлопуються полюси мінливих ізометрій, не підсилені. Чуються по місту крики краденого лева із негладженою спиною і очима, що знають, де ти був останні дні. Вау-вау-вау-вау, бабау, вау-вау-вау-вау, бабау, вау-вау-вау-вау, бабау, пара-па-пара-па-пау, вау-вау-вау-вау, бабау, вау-вау-вау-вау, бабау, вау-вау-вау-вау, бабау, пара-па-пара-па-пау, вау-вау-вау-вау, бабау. Мензурка, наповнений рот. Для дихання ладану вистачить. Дізнайтеся більше, натиснувши. Я заохочую час, я спустошую спів. You know our God, or you just believe. Стискаються зуби, ви просите ще. Відкривається північно-корейський ковчег. Ва-ва-ва-ва, папа. Ва-ва-ва-ва, папа. Ва-ва-ва-ва, папа.